Вітаю! Інформаційний блок каналу «Кіровоград» продовжує «Тема дня». Гість програми сьогодні – голова обласної ради Микола Ковальчук. Вітаю вас, пане Миколо. Наші зустрічі вже є традиційними після сесії. Розкажіть, будь ласка, що цього разу ви обговорювали на сесії, які рішення прийняли? Сесія, як завжди, була в нас підготовлена надзвичайно плідно. Попрацювали в постійних комісіях обласної ради. І, як завжди, приймали тільки рішення, виважені, виходячи вже із тих міркувань, що відбувалося в комісіях, і підтримували, звичайно, проекти рішень, винесені обласною державною адміністрацією. Ну, треба сказати, що основними питаннями, які ми розглядали, це був блок кадрових питань. Ми призначили керівників комунальних підприємств, ну, скажімо, регіонального фонду підтримки підприємництва Снісаренко Сергія Володимировича. Ми затвердили і продовжили контракт директору коледжу Олександрійського педагогічного коледжу імені Олександра Василя Олександровича Сухомлинського Гайдуку Станіславу Микитовичу. І призначили директора історико-архітектурного заповідника імені Раєвського. Таких призначень ми зробили 7. Це є великий позитив, тому що треба продовжувати підписання контрактів і треба, щоб наші комунальні підприємства мали фахових, професійних керівників. Як правило, вже підбір кандидатур на посади керівників підприємств ми вже проводимо на конкурсній основі. І виходячи із конкурсів і тих переможців, сесія обласної ради або дає згоду на призначення цих керівників, або, можливо, і заперечує. Ми підтримали ці всі призначення. Були також бюджетні рішення, розкажіть про них. У нас відбулося цілий ряд, як говорять, питань, які були планові. Це звіт про виконання обласного бюджету за 2012 рік. Ми провели публічне обговорення його з залученням громадських організацій, фінансових структур у нас в області, наших структурних підрозділів. Намітили плани щодо збільшення надходжень у 2013 році на цих публічних обговореннях. А в цілому звіт за 2012 рік ми затвердили наш головний фінансовий документ, який ми відпрацювали в 2012 році. Певні дискусії і розмови відбулися у нас по питанню внесення змін до обласного бюджету на 2013 рік. Як відомо, ми бюджет прийняли в минулому році, у грудні місяці, а тепер внесли зміни, тому що за рахунок державного бюджету різниця в тарифах на теплоносії наших теплогенеруючих підприємств збільшилась на 52 мільйони. Ми маємо залишки коштів перехідних із минулого року в загальному бюджеті близько 27 мільйонів, по спеціальному фонду близько 9 мільйонів. І таким чином ми збільшили бюджет на 2013 рік більше, ніж на 92 мільйони. Що приємно, скажімо, на харчування в охороні здоров'я 2 мільйони десь, перинатальний центр близько 2. Всього на охорону здоров'я ми виділили більше 12 мільйонів гривень. Крім того, ми будемо в 2014 році, 10 січня, відзначати 75-річчя Кіровоградської області. Ми виділили кошти на підготовку до відзначення 75-річчя Кіровоградської області. А в цій площині виділили, збільшили на 386 тисяч гривень коштів на книговидання, щоб висвітлити якраз діяльність наших і видатних постатей, і надрукувати книги наших земляків, відзначаючи 75-річчя нашої області. Ну, звичайно, напрямків використання коштів було багато, але в розмові колеги сказали, що нам треба збільшувати акценти на те, щоб підтримати і комунальну сферу, і ми даємо кошти на водогін Дніпро-Кіровоград, на закінчення уже реалізації проєкту по надрам Кіровоградщини. Підтримали наші комунальні підприємства і одночасно говорили, що необхідно підтримати оздоровлення дітей через нашого товаровиробника, тому що часто кошти і фінансові ресурси області у нас
виходять за межі області, а наш товаровиробник має вільні місця для оздоровлення наших діток. Так, ми на це також звернули увагу і констатували, що треба максимально використовувати потужності і можливості нашого кіровоградського товаровиробника. За акцією «Купуй Кіровоградське». Якщо підсумувати, чи легко буде жити за цим бюджетом? Ви знаєте, надії на краще є, тому що із року в рік, впродовж уже останніх 3 років, ми бачимо зростання і матеріально-технічної бази в всіх напрямках. Ми бачимо, що все-таки і покращується стан наших доріг, і особливо модернізується в нас система охорони здоров'я. І ми по цьому напрямку йдемо, підсилюючи ініціативи президента України у плані розвитку дошкільного, позашкільного навчання, розвитку спорту, спорт для всіх. І в цьому бюджеті ми також передбачаємо збільшення коштів на ці напрямки. Тому зростання – це не просто, скажімо, як бюджет проїдання, а це будуть відповідні віхи і точки росту у соціальній інфраструктурі нашої області. Треба сказати, що зараз розподіляються серйозні кошти із державного бюджету в інвестицію нашого регіону за рахунок регіонального фонду розвитку, за рахунок коштів на соціально-економічний розвиток. І там дещо теж критикувались ми, що наша область отримує, порівнюючи з такими областями, як Донецька і високопромисловими областями, значно більший фінансовий ресурс. Нам повірили, нам дають можливість покращити матеріально-технічну базу соціальної інфраструктури, інженерної, транспортної інфраструктури області. І це приємно. Микола Михайлович, чи не найбільше часу на сесії зайняло питання з приводу ще одного депутата, нового, новообраного депутата? Розкажіть, будь ласка, що там? Впродовж певного відрізку часу, коли відбувалася виборча кампанія у Компаніївському виборчому окрузі, була прикута увага і всіх політичних сил області, і нас, депутатського корпусу обласної ради, хто ж таки, все ж таки, поповне ряди нашої обласної громади, депутатського корпусу області. Звичайно, було прикро усвідомлювати, що наше законодавство ще не зовсім досконале, що професіоналізм наших комісій ще не досить висока, що потребується професійне і гарне навчання, і там люди повинні працювати дійсно професійні. В зв'язку з такими проблемами, певними непрофесійністю, відбувалися і певні судові позови. В кінці цей марафон закінчений, і на сесії обласної ради голова обласної комісії виборчої оголосив уже результати виборів по Компаніївському виборчому окрузі. Переможцем і поповнив ряди обласної ради депутатського корпусу Чернявський Олександр Олександрович. Звичайно, у тих сил і політичних наших колег, хто не задоволений результатами виборів, проявилися певні сумніви у цих питаннях. Ми розуміємо, що основним тут є якраз рішення судів, і результат визначаємо не ми, депутати обласної ради, а результат визначають відповідності до закону. Дякую, Микола Михайловичу. Я нагадаю, що у темі дня був голова обласної ради Микола Ковальчук. У студії працювала Яна Пісарєва. Наступного тижня новини області вам повідомлятиме Анастасія Мусатенко. Бажаю вам приємних вихідних і нарешті весни. На все добре. На все добре.